На Сумщині поліцейські зловили банду шахраїв. Двоє чоловіків спустошували банківські картки українців. При цьому працювали вони із колонії та слідчого ізолятора. Схема дуже проста і здавалося б, що всім вже давно мала бути відомою. Один із шахраїв на торговельних інтернет-майданчиках шукав оголошення про продаж речей. Там він знаходив прізвище та ім'я постраждалих, номер мобільного телефону, а також номер банківської картки. Далі до справи брався його спільник. Інший фігурант телефонував громадянам, продавцям, та представлявся працівником банку. Він повідомляв, що громадянину надійшов платіж від юридичної особи, та за регламентом банку такі дії заборонені. Далі шахрай випитував у постраждалих термін дії та спеціальний CVV-код картки. І жертви зловмисників виконували усі інструкції. Після з їхнього рахунку зникали усі заощадження. Зрештою, правоохоронці провели обшуки в камерах ув'язнених. Записи на вказані номера банківських карток і також інші записи. Ув'язненим тепер можуть докинути до 8 років додатково за шахрайство до терміну їхнього покарання. Невдовзі їм мають оголосити про підозру, а поліцейські з'ясовують, скільком людям шахраїв встигли вже зашкодити та на яку суму вони обдурили українців.